Новий предмет у переліку зовнішнього незалежного оцінювання. Польську мову можуть включити до списку навчальних дисциплін, які абітурієнти здаватимуть у загальнонаціональному тесті. Таку ініціативу обговорили під час засідання уряду. Детальніше у сюжеті. Яка ще визначається мова? Прим'єтник, часовник, речовник. Ось так під уже знайому майже кожному українцеві польську мову заходимо до місцевої школи. Саме тут її поглиблено вивчають сотні учнів. Представники закладу переконані, зовнішнє незалежне оцінювання з цього предмету необхідне. Вивчати польську щороку хочуть все більше дітей. Якщо ми колись починали, що в нас був один клас, скажімо, з вивчення польської мови, то в нас зараз на паралелі і початкової школи, і старшої є класи і три класи з вивченням польської мови. Ну і саме менше два, менше аніж два класи немає. Такий попит на польську мову є не лише серед учнів шкіл. Зараз є запит на вивчення польської мови діткам, тобто які ще навчаються в садочках. Це є як в приватних садиках, так і в державних. Тобто навіть там є попит, щоб навчати дітей польської мови вже з маличку. Ну ви розумієте, це там старші групи, де дітям 5 років, 4 – це найменший вік, і від 4 до 6 років діти охоче вивчають польську мову. У розкладі учнів ліцею номер 3 щотижня є 5, а то 6 уроків з польської мови. Це єдина школа в Івано-Франківську, яка вивчає її поглиблено. Коли ми аналізували відсоток поступлення дітей, наприклад, ліцею номер 3, практично 96% всіх випускників, які навчалися у класах з польською мовою навчання, вони поступали на навчання до вищих навчальних закладів Польщі. Поглиблене вивчення польської мови та успішне складання зовнішнього незалежного оцінювання полегшить вступ учнів до вищих навчальних закладів як України, так і Польщі, переконані освітяни. Якщо вона добре склала ЗНО, відповідно, в неї буде бал. В неї буде сертифікат, який підтверджує її бал і в відсотках, і в балах за 200-бальною системою. Це теж можна подавати при вступі, і відповідно, воно вже буде показувати, що дитина насправді володіє польською мовою. І це буде легше. Вони бачать, що знання мови є, рівень є, ну то чому нам ця особа, тобто ми її одразу можемо взяти. Наталя – учениця 10 класу. Дівчина мріє вступити до польського вишу. Зустрічає нас також польською. День добрий, мам на ім'я Наталія Кайдаш і мам 15 років. Навчаюся в польській школі в Україні, ліцеум номер 3 в Івано-Франківську. Вона переконана, польська мова у зовнішньому незалежному оцінюванні допоможе втілити її мрію в реальність. Якщо б я поступала на польську філологію, я б здавала англійську мову. А так я можу здавати і польську. По-перше, людям, які вчаться в польських школах, як я, наприклад, і таких є людей дуже багато по Івано-Франківську, це буде легший вступ саме у якісь університети, навіть в українські. Я хотіла би, щоб польська мова була як четвертий предмет на вибір. Тому що, по-перше, мені буде легше, бо я вчуся з першого класу у польській школі, і я знаю польську добре. А ось думки прикарпатців щодо доцільності ведення польської мови до зовнішнього незалежного оцінювання відрізняються. Наші люди мають розвиватися і знати багато мов, і англійську, і німецьку, і французьку, і польська також не є виключенням, як іноземна мова. Загальна англійська. Думаю, що англійської достатньо, моя думка. Хто його знає, як там Західна Україна, може колись більш інтегрована буде з Польщею, так що, ну не тільки Західна, а й вся Україна, так що, що це потрібно. Якщо додатковий предмет, то мені здається, що на вибір, дивлячись, з чим буде пов'язана майбутня професія. Якщо якісь там міжнародні відносини, зв'язки, то так, це могло бути доречно. Політологи переконані, таке нововведення стане першим кроком до євроінтеграції через освіту. В даному контексті це не лише мова йде про ЗНО, а мова йде про те, щоб українці мали більшу, ширшу можливість і легше вступ в польські заклади вищої освіти поляки, відповідно, в Україні, щоб не було цих перешкод, які були там з визнанням дипломів, з нострифікацією, з іншими речами. Тобто, ну, це в контексті європейської інтеграції України, в контексті інтеграції в НАТО, в Європейський Союз, тому що, ну, безбар'єрний світ, він легший є. Події війни також стали вагомим фактором такої ініціативи, додає Олег Білоус.
Поляки зараз особливо нам допомогли в контексті цієї війни Росії проти України, коли багато наших людей прихистили. І це, очевидно, такий крок такий доброї волі, чи крок на зустріч, чи крок дружби, я би навіть сказав, що є можливість дати дітям, які хочуть в Україні здавати ЗНО польською мовою, їм дозволити здавати як один з предметів іноземний, це польська мова. До слова, представники Міністерства освіти і науки повідомили про умови вступу для українських випускників до польських закладів освіти. Зокрема, там визнають українські документи про базову загальну середню освіту. Зараховують для вступу також результати зовнішнього незалежного оцінювання.